Нерудні корисні копалини України. Нерудні корисні копалини є найбільш поширеними в Україні як за кількістю видів, так і за кількістю відкритих та освоєних родовищ. Пояснюється це тим, що до них належать надзвичайно різноманітні за походженням породи й мінерали. Нерудні копалини мають дуже широке застосування. Вони служать сировиною для галузей промисловості, безпосередньо використовуються у будівництві, науці, техніці, побуті та медицині. За запасами окремих нерудних корисних копалин з сірки облицювального каменю каоліну, Україна посідає провідне місце в Європі, а за запасами графіту – друге у світі, поступається лише Китай. Хімічна мінеральна сировина. Сировиною для хімічної промисловості є сірка, кам'яна і калійна сіль, фосфорит, апатити. Україна володіє великими запасами сірки. Сірка, що має осадове походження, нагромадилася на Передкарпатському краєвому прогині. Передкарпатський сірководний басейн належить до найбільших у Європі і світі. Родовища солей в Україні внаслідок тривалого видобутку так само сильно виснажені. Нині обсяги видобутку цих копалин різко зменшилися. З Передкарпатським прогином пов'язано також єдиний в Україні басейн калійної солі. Її у великих обсягах видобували у Калуш-Голинському і Стебницькому родовищах. Потужні поклади кухонної солі залягають в Донбасі, Дніпровсько-Донецькій западині і Закарпатті, а у вигляді природних підземних розсолів – у Передкарпатті. Найбільшими родовищами кам'яної солі, які вже тривалий час розробляються, є Артемівське і Слов'янське. Значні запаси кухонної солі містяться у ропі солоних водойм Азово-Чорноморського узбережжя та Криму, зокрема їх видобувають з озера Сиваш. Поклади фосфоритів і апатитів, сировини для виробництва хімічних добрив, загалом незначні і поки що не розробляються. Промислові запаси фосфоритів знайдено у Придніпров'ї, Придністров'ї, Сумській і Харківській областях, апатитів у Житомирській і Запорізькій областях. Поклади апатитів приурочені до магматичних і метаморфічних порід українського щита. Будівельна сировина – надзвичайно багаті надра України на природні матеріали, які використовуються в будівельній галузі. Одні з них попередньо проходять суттєву промислову переробку, інші безпосередньо спрямовуються на будівництво. Мергель, крейду, вапняк, глину використовують як сировину для виробництва цементу, леси і глини для виробництва цегли й черепиці. Гіпс, суглинки і вапняк йдуть на виготовлення так званих в'яжучих матеріалів, а пісок – як наповнювач до бетону. Родовищних порід в Україні багато і вони поширені повсюдно. Інші нерудні копалини. Багато нерудних корисних копалин є сировиною для різних галузей промисловості. Вогнотривкі глини, флюсові вапняки, доломіти, формувальні піски слугують металургійною і нерудною сировиною, яка використовується при випливці чорних металів. Їх видобуває здебільшого в Донбасі, Придніпров'ї, Криму. Скляні піски, керамічні глини, каолін, які мають в Україні значне поширення, є сировиною для виробництва скла, керамічних виробів, порцеляни і фаянсу. Багатоцільове призначення має графіт. Його родовища також пов'язані з українським щитом. Найбільше з них – Завалівське, Кіровоградська область. Озокерит здавна відомий у Передкарпатті, де тривалий час видобувався на Великому Бориславському родовищі, Львівська область. Гідромінеральні корисні копалини. До них належать прісні мінеральні і термальні підземні води, а також грязі, які можуть використовуватися з лікувальною метою. В Україні виявлено досить значні ресурси різних мінеральних вод – вуглекислих, сульфідних, родонових та інші. За їх загальними запасами Україна знаходиться в числі провідних країн Європи. Найбільшою їх різноманітністю відзначається Закарпаття, південно-західні схили Карпат. Великі запаси лікувальних грязі зосереджені в солоних лиманах і озерах Причорномор'я, Приазов'я і Криму. Дещо менші у торфовищах Передкарпаття і Поділля. На відміну від мінеральних вод, вони ще мало використовуються для лікування. Загальне освоєння надр України. Займаючи площу в 0,4% від світового суходолу, Україна наприкінці ХХ століття давала до 5% загальносвітового видобутку корисних копалин. Водночас її територія належить до відносно слабко досліджених з точки зору розвідки корисних копалин. Тому можливості нарощування її мінерально-сировинної бази ще значні. Це підтверджують відкриття нових родовищ корисних копалин різних видів.
Геологи підрахували, що за різноманітністю та сумарною величиною запасів прогнозних ресурсів корисних копалин Україна входить у першу десятку країн світу. Подальше проведення геологорозвідувальних робіт може суттєво зменшити залежність української економіки від імпорту сировини. Проте проведенню необхідних пошукових робіт часто перешкоджає брак коштів в країні.